Туреччина пригрозила Ізраїлю вторгненням. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган заявив, що турецька армія може увійти в Ізраїль, як це вона робила в Карабасі та в Лівії, і відзначив розвиток Туреччини в оборонній промисловості і заявив про необхідність бути сильними. За словами Ердогана, немає жодної причини, чому вони не можуть почати військову операцію. Ну і тим часом міністр закордонних справ Ізраїлю відреагував на заяву Ердогана, порівнявши його з колишнім іракським диктатором Саддамом Хусейном, якого засудили до страти за вбивство. За словами Ізраїля Каца, Ердоган йде його шляхом і погрожує напасти на Ізраїль. Але президенту Туреччини варто згадати, що сталося і чим все закінчилося. І у відповідь на це МЗС Туреччини порівняло прем'єра Беньяміна Нетаньяху з Гітлером. За заявою відомства, Нетаньяху нібито проводить геноцид палестинців, і Ізраїль понесе за це відповідальність, як це було з нацистським режимом. Ви чуєте, яка риторика взагалі відбувається? Куди котиться світ? –